От і пролунав дзвінок знань. А це означає, розпочався новий навчальний рік. Шкільним подвір'ям впевнено крокують першокласники. Учитися, писати, малювати. І ще буду слухатись. Бо в школу мені треба вчитись. Святковий одяг, святковий настрій та велика жага до знань – такі нині першачки Ужгородської ЗОШ номер 8. Школа – одна з найбільших у місті та єдина, де минулого року було впроваджено експериментальний клас нової української школи. Ми сформували шкільну родину. Ми були, головне, друзі, спільнота. А працювати так набагато легше, цікавіше і продуктивніше. З цього року за новими стандартами навчатимуться усі. Вчителька Валентина Миколаївна, як ніхто, знає усі переваги та недоліки нової української школи. Переконана, такий формат навчання однозначно на краще. Уроки без оцінок, на подвір'ї, за круглими партами. У школі запевняють, усім необхідним забезпечені. Ми відкрили цього року 4 перших класи нової української школи. Ми оснащили ці кабінети новими меблями, новими партами, технікою та роздатковим матеріалом. Сьогодні до школи прийшло 1224 учні нашої школи. Найкраще свято і найбажаніше – це у наших першокласників. Подивіться на них. Вони ніби маленькі, але їхні розумні оченята хочуть здобувати знання. У загальноосвітній школі номер 8 здобуватимуть знання 1224 учні. Бажаємо дітворі, аби цей навчальний рік дався їм легко та цікаво.